У суботу стартує чергова шосейна велогонка. З метою безпечного пересування учасників дорожнього руху з 14.30 до 15.30 не буде працювати світлофор на перетині південної дороги з вулицями Кишинівської та Семена Палія. Крім цього, тимчасово перекриють рух на ділянці від дитячого табору «Молода гвардія» до вищезгаданого перехрестя. Велогонка «Одеський Чорноморський 100 кілометрів» стартує об 11 годині від «Молодої гвардії». У змаганнях братимуть участь близько 100 спортсменів.